Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі – про таке. Без води на полях. Що буде із запорізьким врожаєм цьогоріч, розкажемо у випуску. Сіяли всі культури. Кукурудза на поливі, соя на даному полі. Планувалось на поливі, але поливу немає. Чому звичайна прогулянка з Хортиці на острів Дубовий може стати небезпечною пригодою, розкажемо далі. Врятувати сімейну реліквію, якій понад сотня років. Запорізькі краєзнавці вивезли з-під обстрілів стародавню скриню. Подробиці у випуску. Російські терористи обстріляли історичний центр Одеси та зруйнували храм, продовжують гатити по Донеччині та Запоріжжю. Натомість сили оборони України нищать ворога та мають успіхи у наступальних діях. Головні новини за минулий тиждень від наших журналістів дивіться далі. На цьому тижні російські терористи продовжували обстрілювати Одесу. У ніч на 23 липня росіяни атакували місто 5 видами ракет. Поцілили у Спасо-Преображенський катедральний собор. Будівля храму частково зруйнована. Пошкоджено й будинок вчених. Там вибито майже всі вітражі і понівечено старовинні меблі. Будівлі розташовані в центрі міста та перебувають під охороною ЮНЕСКО. Руйнувань зазнали й житлові будинки. Мінімум 44 будівлі пошкоджено, 25 з яких – пам'ятки архітектури. Це чергова спроба вбити мирних українців, стерти нашу історію та спадщину світового значення. Одна людина загинула, 21 постраждалий, з них 4 дитини. Вже в ніч проти понеділка окупанти поцілили у портову інфраструктуру Дунаю шахедами. Три дрони вдалося знищити нашим силам ППО. Через злучання зруйновано ангари з зерновими, пошкоджено резервуари для збереження вантажів. В одному із технічних приміщень зайнялась пожежа. Внаслідок нічної атаки 6 постраждалих людей. До лікарні області госпіталізували 4 поранених, один з яких у стані середньої ступені тяжкості ближче до тяжкого. Лікарям вдалося стабілізувати пацієнта. Інші 3 з легкими осколковими пораненнями та забоями тіла. Всім була надана медична допомога в повному обсязі. Чергова атака на Одесу трапилась в ніч на 27 липня. Цього разу по місту вгатили калібрами з підводного човна. Внаслідок влучання загинув цивільний охоронець 1979 року народження. Пошкоджено обладнання одного з вантажних терміналів. Знищено будівлю охорони та 2 автомобіля. Російські окупанти постійно обстрілюють і Донеччину. Так, 24 липня близько 19 години відкрили вогонь по водоймі у Костянтинівці, на березі якої відпочивали люди. Гатили з РСЗВ «Смерч» касетними боєприпасами. Внаслідок ворожої атаки є загиблі і поранені, серед яких діти. Під час вчорашнього обстрілу Костянтинівки 2 людей загинуло, у тому числі 10-річний хлопчик. Він отримав поранення, несумісні з життям. 7 поранені, у тому числі 4 дітей. Дівчатка 5, 11, 12 років і 12-річний хлопчик. Одна дитина серед поранених важка. Її доправили до сусідньої області для надання висококваліфікованої медичної допомоги. Стан інших дітей задовільний. Під обстріл ворога у Турецьку потрапили рятувальники, які в той момент намагались загасити пожежу на полі. Окупанти відслідкували їх з дрона та почали гатити з артилерії. Надзвичайникам довелось екстрено евакуюватись під шквальним вогнем. Всі на збір, на виїзд, швидко, срочно. У нас обстріл. Всі цілі. На прийомі. Дрон над нами. На виїзд, швидко, бігом, бігом! Ворог продовжує тероризувати мирні міста та села із Запорізької області. 25 липня внаслідок артобстрілу одного з населених пунктів Пологівського району зайнялося збіжжя. Рятувальники ліквідували пожежу та запобігли розповсюдженню вогню. Загальна площа займання становила гектар. Жертв і постраждалих немає. Також під постійним ворожим вогнем перебувають Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе, Залізничне та Малинівка. 70 ударів по 19 населених пунктах Запорізької області завдав ворог за минулу добу. Наслідок ворожого обстрілу міста Гуляйполе загинула 82-річна жінка. Зафіксовано 21 руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом сили оборони нищать окупантів та ворожу техніку. Так бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти ліквідували російський БТР на Запорізькому напрямку. Ворожу техніку побачили з дрона, підлетіли ближче та відправили його на металобрухт. Внаслідок влучання той підірвався та згорів вщент. Окрім цього, за повідомленням Генштабу ЗСУ, противник спробував відновити втрачені позиції поблизу Роботиного Запорізької області, проте безуспішно. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ. Захисники зі 128-ї гірсько-штурмової бригади нещодавно звільнили П'ятихатки та Лобкова на Запоріжжі. Бійці розповіли, що це був один із найважчих наступів, адже окупанти на цьому напрямку добряче окопалися та зібрали багато різноманітної техніки. Як ЗСУ вдалося вигнати росіян з П'ятихаток, дивіться далі. Давай, давай, якщо що, за укриття сюди стріляйте, давай за ним одразу. От, за укриття ставиш, стріляєш. Це бойове тренування 128-ї гірсько-штурмової бригади. Приблизно так відбувається наступ, окрім одного. Росіяни не жалкують снарядів та безупинно працюють по наших захисниках. Хлопці розповідають, як відбувався штурм П'ятихаток. Восьма ранку погрузились на машини. Я йшов перший, спереді здесь два танки, що не помиляюся. Поїхали. Нормальна дорога, виїхали на трасу. На трасу не вискочили, заглохла машина. Нас пішли минати, почалися обстріли 120-й міномет. Дрони в воздусі, коректировка. Стандартно, як завжди. По нам вже поняли, що ми заглохли, що движення нема, почала працювати от уже АТА. Ми подозбігались від Бехи, типу Беху залишили, ми подозбігались по лукам і чекали, поки за нами хтось приїде. Приїхав танк, погрузилися на танку, це вже минут 40 було, прийшло. Ми поїхали на штурм. Пересіли були на танчик, то ворожий танчик почав по нам працювати. Бачили снаряд, як летів біля нас. Типу він від рикошетів, типу від. Хлопці доїхали до укріпрайону, спішилися і направилися в село на зачистку. Там потрапили під обстріл. Росіяни відійшли, а потім пішли на штурм. Ми зайшли в окопи, ми вже зайняли окопи, були окопи наші були. Ми зайшли в окопі, і по нам просто ворожа та працювала, була, що не давали навіть голову висунути. Всі цілі, без царапини, що дивно. Це перший раз таке. Ні одного 300, навіть контужу не було практично, такого тяжкого. Це був досить легкий для нас, що цілі вийшли. Наразі деякі лінії оборони окупантів вже прорвано, до інших ЗСУ підійшли впритул. Тож під час бойового тренування бійці готуються до подальшого наступу. Зокрема, відпрацьовують подолання протитанкових ровів, зубів дракона та мінних полів. Артур Туркін, телеканал МТМ. 6 агропідприємств на підконтрольній території Запорізького регіону залишилися без води після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. Про це нашим журналістам розповіли в обласному департаменті агропромислового розвитку. Вже з півтора місяця без технічного зрошення залишаються понад 2,5 тисячі гектарів оброблених земель. Найважче вирощувати кукурудзу, діляться аграрії, адже вона потребує постійного поливу. Що буде із запорізьким врожаєм цьогоріч, дізнавалась наша Тетяна Пода. Раніше Каховське водосховище вміщувало більше, ніж 18 мільярдів кубометрів води. Нині ж воно нагадує пустелю. Його береги обміліли на кількасот метрів, залишивши аграріїв поблизу без можливості зрошення сільськогосподарських угідь. 6 підприємств, які використовували цю воду. Основні культури, які вирощували, це кукуруза, горох, там пшениця, овочі, трохи овочей і все інше. Сіяли всі культури, кукуруза на поливі, соя на даному полі. Планувалися на поливі, але поливу немає. Планували ще багато і гречку пожнивну сіяти, і соняшник, але нічого це вже не робимо, тому що немає води. Уже з місяць простоюють на полях одного із агропідприємств району дощувальні машини. Торік вони зрошували сотні гектарів різних культур – від пшениці до сої. На підприємстві їх понад десяток. Конкретно цього стоїть 365 метрів. Це сама мала машина. Сама велика машина у нас є 495 метрів. Дана машина стоїть на дві позиції, поливає дві позиції. Тобто вона може тут поливати 40 гектарів і там поливати 40 гектарів, як перетягнути її.
Також для зрошення на підприємстві використовували підземний крапельний полив. Це спеціальні стрічки, що закладені на глибині 30 сантиметрів під землею. На цьому полі система мала би поливати одну з найбільш вибагливих до вологи культур – кукурудзу. Цьогоріч без води висота пагонів зменшилась на 1,5 метра. Працював би, полив би на цьому полі 4-й рік, але не працює, тому що немає води. Вложені кошти великі для збільшення врожаю. Просто буде лежати і будемо надіятися на те, що він не пропаде, що його не погризуть жучки, миші і що воно не заб'ється. Дощувальні ж машини тут планують розібрати. Біля кожної з них доведеться працювати з тиждень. Проте іншого виходу пан Антон не бачить. Збитки від підриву росіянами греблі Каховської ГЕС поки порахувати не вдасться, та в обласному департаменті агропромислового розвитку назвали приблизні цифри. Аграрії понесли збитки, ми підраховували, ці збитки складають приблизно 171 мільйон. Збитки підраховуються за рахунок того, що не буде доотриманий врожай. Якщо на багарі, наприклад, культура там зернова дає 30 центнерів з гектара, то на поливі вона давала 60, 70, 80 центнерів з гектара. Дієвих альтернатив запорізькі аграрії поки не знайшли. Буріння свердловин та водозабір з інших місць коштує дорого та не відновить колишні масштаби зрошення. Пропонується бурити свердловини, але ж вона не дасть можливості зрошувати ту кількість земельних угідь, які зрошувалися із Каховського водосховища. Каховське водосховище обміліло, вода ушла на 20-30 метрів від насосних станцій. Можливо, збільшити цю трубу, але це затратний дуже механізм. На одні тільки насосні станції потрібно вкладень близько 100 мільйонів. Запорізькі аграрії можуть засіяти свої поля менш вибагливими до води культурами. Це дозволить отримувати достатній врожай та прибуток. Тож ситуацію критичною назвати не можна. Насамперед тому, що на підконтрольній території Запорізької області угіддя зрошували менше відсотка з усіх підприємств. Фахівці зазначають, цьогорічний врожай буде достатнім, аби забезпечити жителів регіону різноманітним збіжжям. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ. Демонтажні роботи в будинку на проспекті Соборному 151, що є архітектурною пам'яткою, мають завершити за кілька днів. Про це повідомили підрядники під час планової наради з представниками міської влади. Складнощі в роботі наразі полягають у високій кількості пилу під час демонтажу, аби не завдавати незручностей мешканцям будинку, територію будмайданчика допомагають зрошувати рятувальники. Щоб не було такого великого запилення, а також не було руйнування цілих елементів будівлі, дійсно розбирається все цеглина за цеглиною. Тут є дійсно складнощі, тому що це трошки затягнувся в нас з цим процес. І також в зв'язку з тим, що в даному будинку проживають люди, ми трохи ограничені по часу. Так як шумові роботи ми можемо робити з 8 години ранку до 9 години максимум. Вже з серпня будівельники мають розпочати реконструкцію підвальної частини. Наразі тривають необхідні процедури для проведення тендеру. Одразу після підписання договору з генпідрядником розпочнеться відновлення зруйнованих частин житлового будинку. Перш за все, це зведення зруйнованої частини. Тобто з підвального приміщення стіни, перекриття і до даху ми будемо відбудовувати. Паралельно із цим процесом також буде заміна всіх інженерних мереж. Це електрика, це водотеплопостачання, водовідведення. А також будуть роботи по фасаду, також стартувати паралельно з цим процесом. Сподіваюся, що це все буде своєчасно. Обов'язково це контролюємо, всі фахівці підключені, всі роботаємо гуртом. Постійно знаходимося на зв'язку з мешканцями цього будинку. Є нюанси і невдобства для інших, хто живе, бо шум, пил. Але знаходимо якусь домовленість, щоб ні в якому разі не припиняти роботи. Тому що у нас є завдання, ми повинні його виконати. Волонтери Запорізького добровольчого батальйону «Добробат» розпочали відновлення Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії, яка восени минулого року потрапила під ворожий обстріл. Майже 2 місяці тривав збір коштів на відбудову освітнього закладу, до якого долучились небайдужі запоріжці. В планах добробатівців відремонтувати дах 2 корпусів, їдальню, замінити вікна та двері. Роботи вже стартували. З чого почали та коли планують завершити, знає Оксана Чуприна.
Восени минулого року росіяни кількома ракетами С-300 вдарили по освітньому закладу на Хортиці, який спеціалізується на комплексній реабілітації дітей та молоді. Снаряди пошкодили корпуси академії, навчальні аудиторії та прилеглу територію. Відновити будівлю взялися волонтери Добробату, аби дітям та вчителям було куди повертатись. Зокрема, внаслідок ракетного удару зазнала пошкоджень система воду та електропостачання, а також опалення. Найбільше постраждав основний корпус навчального закладу. Саме тут зараз працює волонтер Микола Грипа. Чоловік розповідає, розпочали з демонтажних робіт зруйнованих конструкцій у трьох кабінетах та відновлення тут проводки. Тянемо проводку, проводимо нове, повністю нова проводка буде, демонтуємо старою, підключаємо нову і потім уже далі піде по плану далі ремонт. Все після взриву, все підставало, стіни відбивали, все прийшлося відбивати, тому це складності. А так, як, я гражданський будівель, так що те ж саме робив за гроші, зараз робив без грошей і все. Аби відновити навчальний заклад, волонтери 2 місяці тому ініціювали збір коштів на 5 мільйонів гривень. Необхідну суму допомогли зібрати міжнародні партнери з Естонії. На ці кошти за 2 місяці волонтери планують зробити капітальний ремонт кількох кабінетів, в одному з яких буде конференц-зал, де вчителі зможуть працювати, зокрема, і дистанційно. Також хотів би відзначити, що левову частину зібраних коштів надійшло від Міністерства іноземних справ Естонії під координацією неурядової організації МОНДО. Наша команда Добробату поставила собі за мету допомогти у віднові даного закладу, аби наші діти могли мали змогу отримати нормальну освіту. Також найближчим часом добробатівці замінять понад 50 вікон в одному з корпусів. Загалом із масштабом робіт волонтери планують впоратись впродовж 2,5 місяців. Оксана Чуприна, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ. Замість квітів вирощував у горщиках канабіс, смертельна пожежа в одному з районів міста та викриття нелегальних лісорубів. Про це не тільки, детальніше в нашому традиційному дайджесті. В одному з районів Запоріжжя вночі сталася пожежа в 9-поверховому будинку. Вогонь охопив квартиру на 4-му поверсі, де горіли домашні речі та меблі. Під час гасіння пожежі вогнеборці знайшли тіла 65-річних власників оселі без ознак життя. Причини пожежі наразі з'ясовуються, за фактом події триває розслідування. У Запоріжжі чоловік на власному балконі вирощував наркотичну рослину. Небайдужі жителі Хортицького району помітили, що на балконі у горщиках для квітів ростуть не герані чи алоя, а канабіс. Садівником виявився 43-річний запоріжець. Під час обшуку в оселі ділка виявили 17 горщиків з байливо доглянутими рослинами. Наразі чоловіку загрожує до 3 років ув'язнення, досудове розслідування триває. Зупинився біля лісу смуги, а на питання патрульних, чи потрібна допомога, занервував. Після перевірки авто у салоні інспектори виявили гранату, набої, а також згорток з наркотичною речовиною. Звідки у кермувальника усе це, він пояснити не зміг. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Під час пожежі у приватному будинку вогнеборці врятували жінку. Займання сталося в одному з районів міста. За попередньою інформацією, вогонь охопив кімнату площею 15 квадратних метрів. Під час гасіння надзвичайники вивели із задимленого приміщення на свіже повітря власницю оселі. Після огляду лікарями від госпіталізації врятована відмовилася. Рятувальникам вдалося приборкати загоряння, тим самим запобігши розповсюдженню вогню на інші приміщення. Керував ввечері без увімкнених фар та ще й на підпитку. У південному мікрорайоні патрульні затримали 29-річного шумахера з ознаками сп'яніння. Результат тесту виявився позитивним. Також під час складання адмінпротоколу патрульні з'ясували, що чоловік позбавлений права керування, а водійське посвідчення, яке він надав, має ознаки підробки. На кермувальника склали 2 адмінпротоколи. За фактом підробки документів на місце викликали слідчих.
У лісосмузі поблизу Червонодніпровки Запорізького району екоінспекція затримала двох громадян, які знищували зелені насадження. На нелегальну вирубку ділки вийшли вночі, однак були помічені. Загальна сума завданої шкоди від спиляння акації становить понад 12 тисяч гривень. Екоінспекцією складено протоколи, механічні засоби вилучено. 77 туристів, які опинилися в пастці на острові Дубовому, евакуювали рятувальники за останній місяць. Про це нашим журналістам розповіли в Запорізькій міській рятувально-водолазній службі. Заручниками стихії містяни стають через прогулянки бродом, що утворився внаслідок обміління Дніпра через підрив росіянами греблі Каховської ГЕС. Запоріжці нехтують навіть відповідною забороною, що діє з квітня минулого року. Чому ж звичайна прогулянка з Хортиці на острів Дубовий може стати небезпечною? Бачною дізнавалась наша Тетяна Пода. Ці кадри відзняли рятувальники під час чергового рейду. Потужна течія Дніпра загнала відпочивальників у пастку на острові Дубовий, прохід на який відкрився з обмілінням Дніпра. Стається це майже щовечора, розповідають фахівці. Увечері вода піднімається приблизно за 5 хвилин до 1 метра, ну а потім ще більше, десь до 1,5 метра. Тому люди залишаються на острові Дубовий і обратно вибратися просто не можуть. Переплисти на берег Хортиці майже неможливо, зазначають фахівці. Надвечір тут утворюється надто сильна течія – до 5 метрів за секунду. Тому запорізькі рятувальники щодня патрулюють територію довкола острова. Організовано патрулювання туди, на острів Дубовий. Під час патрулювання, якщо бачимо, що там люди, ми пропонуємо їм покинути острів. В случае необхідності евакуюємо на човні, на рятувальному човні. За один вечір рятувальники можуть евакуювати і кілька десятків людей, що опинились у пастці. Вони готові до будь-яких сценаріїв, спровокованих бурхливою течією. Тому в їхніх човнах є все необхідне для порятунку. Для оказання допомоги на воді у нас є конець Олександрова, ноші тверді, ноші м'які є. Все водолазне спорядження, ласти, ніж підводний, маска підводна, костюми, груза – це все комплект водолазний. Крім того, акваланг, заправлений воздухом. Запоріжці відвідують небезпечну місцевість з компаніями, нехтуючи правилами безпеки. Дехто навіть приходить сюди з дітьми. Практично щодня рятувальникам доводиться евакуювати новобачних відпочивальників з острова Дубовий. Таке ж явище спостерігається і на Мілинах у районі острова Байда, де вже, намагаючись самостійно дістатися берега, потонув чоловік. Лише за липень рятувальники нашої служби доставлено в безпечне місце за таких обставин 77 осіб. З них 22 підлітки та діти віком від 4 років. Нагадаємо, ще 4 квітня минулого року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про заборону відвідування лісів, лісових масивів, лісопаркових зон, лісосмуг, зокрема зон відпочинку на їхній території та прибережних зон водоймищ, окрім випадків службової необхідності. Зараз у нас критичною являється вихідні дні, коли люди масово починають відвідувати Мілину, виходити на острови і потім залишаються в пастці. Я звертаюся до всіх містян міста Запоріжжя не нехтувати особистим життям, не нехтувати життям наших рятувальників, нашої поліції. І взагалі не відвідувати місця, які заборонені відповідно до військового стану. На території ж Хортиці, з якої і відкрився прохід на острів Дубовий, також діють обмеження для відвідувачів. Це пов'язано як з воєнним станом, так і з падінням води внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС. Запоріжці ж, які переходять утворений брід, наражають на небезпеку не тільки себе, а ще й птахів, що мешкають на островах. Вони теж потребують захисту, оскільки вони знаходяться в межах території природно-заповідного об'єкту. Це як рідкісні птахи, так і звичайні мартини, в тому числі і є такі види птахів, які навпаки, коли їх лякають і вони переселяються в інші місця, можуть завдати шкоди на колишньому природному середовищу, такі як баклани. Тож місцева влада, рятувальники та правоохоронці просять запоріжців утриматись від прогулянок на острів Дубовий. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі погасили поштову марку Служба безпеки України, яка є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Урочисту церемонію провели за участі представників СБУ, Укрпошти та обласної влади. Автором випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін. А от тираж поштової марки – понад 1 мільйон примірників. Її вже можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти. Для мене це символічно, бо я є співробітником Служби безпеки України, тому ту роботу, яку роблять Служба безпеки України, Сили оборони, вона дійсно заслуговує тої поваги. І ця марка – це віковічує нашу роботу саме в нашій перемозі. На листочці є 5 марок плюс 1 купон з гербом Служби безпеки України. Також ми традиційно вже випустили конверт «Перший день», листівочку та конверт художнього. Аркуш коштує 115 гривень, а листівка коштує 10 гривень, конверт «Перший день» – 10 гривень і намаркований художній конверт – 6 гривень. Поштовий випуск присвятили тим, хто щодня викриває і затримує колаборантів, диверсійно-розвідувальні групи, відбиває кібератаки та розслідує воєнні злочини окупантів. Тільки з початку цього року управлінням СБУ в Запорізькій області розпочато понад 1000 кримінальних проваджень. 300 особам в рамках кримінальних проваджень, розпочатих слідчим відділом управління, оголошено про підозру. 30 з них вже засуджено судами до різних строків позбавлення волі. Також за матеріалами СБУ вилучено багато військових засобів ураження, серед яких вогнепальна зброя, набої та вибухівка. Сьогодні ми працюємо задля того, щоб всі зловмисники понесли сурову відповідальність за скоєні ними злочини. Старовинну скриню Ганни Кучерявої, жительки села Варварівка, що неподалік Гуляйполя, місцеві краєзнавці перевезли до Запоріжжя. Сімейну реліквію, якій понад 100 років, передав на збереження онук пані Ганни. Реліквія тимчасово знаходиться в одному із запорізьких вишів. Німий свідок минулої епохи зберігає багато таємниць про життя заможних селян Гуляйпільщини, вважає краєзнавець Сергій Звілінський. Своїми дослідженнями він поділився з нашими журналістами. Пожовкла світлина часів Першої світової війни. У лівому кутку молода Ганна Холод. Таке прізвище вона мала за першим шлюбом. Поруч – чоловік Ганни Дмитро, з яким вона побралася у 1910-му. Подружжя проживало у селі Воздвижівка, що на лівому березі річки Гайчур. Фото разом зі скринею передали гуляйпільському краєзнавцю Сергію Звілінському родичі жінки. Це фотокартка 15-го року, коли її першого чоловіка Холода Дмитра мобілізують на Першу світову війну до лав російської імператорської армії. Власне, привід для того, аби зробити цю фотокартку, це були мобілізаційні процеси у селі Воздвижівка. Ми бачимо 5 осіб, це призовники, ратники державного ополчення. Дружини проводжають на війну своїх чоловіків, так? І хтось вже має дітей, от вони тримають їх на руках, відповідно, три чоловіка тримають вже дітей. І, відповідно, це от фотокартка безпосередньо перед відправкою вже до пунктів комплектації, які знаходилися в повітовому місті Олександрівськ. Скриню для своєї доньки Ані батьки придбали напередодні її заміжжя на Гуляйпільському ярмарку, яким славилося місто наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Виготовлена кустарним способом місцевими майстрами, вона орнаментована у стилі близькому до Петриківського, популярного в ті часи у Нижньому Подніпров'ї. У таких великих дерев'яних скринях дівчата зазвичай тримали придане та інші побутові речі. Більшість таких скринь подібних, так, з такими орнаментуванням і такої форми скринь, вони виготовлялися в місті село, потім містечко Ігрінь, так, це зараз околиці Дніпра, чи навіть район Дніпра, так, міста Дніпро. І, власне, розповсюджувалися територію колишньої Катеринославської губернії, Південної України, над Дніпрянщиною, якраз через ярмарки, базари і так далі. Старовинні речі й надихнули Сергія на збирання відомостей не лише про рід Ганни Кучерявої, а й звичаї та побут селян Гуляйпільщини. І ось знайдені в архівах метричні документи. Це запис про шлюб Ганни Прохорівни із її першим чоловіком. 910 рік, їй на 910 рік 18, йому 18 років, їй 19 років, вона за нього трохи старша була. То, відповідно, відніміть. Вона з 1891, а він з 92-го року народження. Одна з традицій селян всередині скрині. Під кришкою Ганна записала дати народження своїх перших дітей. Перший запис 910-го року, 10 іюля, мішаним писано стилем російсько-українським. Друга дитина від першого шлюба, в неї була народження в 13-му році, ну, а, власне, в 15-му
16-му Дмитро був, її перший чоловік був призваний на Першу світову війну і загинув в 16-му році в Галичині. Вдруге вона одружилася вже в 20-х роках і переїхала у село Варварівку, власне, куди за собою і перевезла цю скриню. У другому шлюбі з Антоном Кучерявим у Ганни також були діти. Представник цієї гілки – онук Ганни Олександр і передав гуляйпільському краєзнавцю на збереження сімейні цінності. А це фото зроблене незадовго до її смерті. Їй тут 86. Померла Ганна Прохорівна у 1976-му і була похована на Варварівському сільському цвинтарі. Це фото з родинного архіву, от, власне, її вже нащадків. Її донька, я говорив, так, була вчителькою в селі Варварівка довгий час, ось вона є, Крутікова Ольга Антоновна, вчителькою в місцевій початковій школі. Сергій Звілінський планує незабаром відкрити у Запоріжжі виставку врятованих від війни гуляйпільських старожитностей. Одним з її експонатів буде скриня Ганни Кучерявої. А поруч стоятиме схожа річ, привезена вже з міста Оріхів. Про її власника Сергій також збирає відомості. Да, Варварівка, знову ж таки, вона північніше знаходиться Гуляйполя. Там зараз обстрілів, ну, не так багато, як Гуляйполі. І, в принципі, було не так багато, як Гуляйполі, але періодично долітають і гради, і щось важче. Ще й артилерія добиває, тому, звичайно, ну, частина будинків там пошкоджена. Тобто ми завжди закликаємо максимально, якщо є можливість, з Гуляйполя максимально вивозити родинні архіви, фотокартки, документи, можливо, якісь отакі речі, там вишивки, якісь рушники, те, що цінне, і те, що в одному екземплярі. А після перемоги краєзнавець планує повернути збережені речі до Гуляйполя і створити музей про своїх земляків не лише з минулих часів, а й нинішньої доби, які творять історію вже зараз. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.